Друзі, усім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я продовжую проходження просторової аномалії. Так, як завжди, попередня серія є на моєму каналі. Я хочу подякувати своїм спонсорам, донаторам. Друзі, дякую вам величезне за вашу підтримку. Так, і знову ж таки, перед початком мого проходження, ви обов'язково не забувайте підписуватися на мій канал, ставити мені лайки і писати ваші коментарі. Весь час, коли я це все говорила, я показувала пальчик доверху, тому ви це обов'язково зробіть. І, друзі, обов'язково, це просто, ну, must have, поставте ось цей дзвінцюлечку цю, щоб вона вам дзвеніла, коли виходять мої нові відоси, якщо що. Ладно, все, поїхали, значить. Це все діло таке, але я граю в Сталкер, я граю в цю модифікацію, значить, 2-2 знайти шульгу. Мені, звичайно, підказали, де знаходиться цей шульга, він знаходиться, зараз я скажу, я згадаю, на металургійному заводі. Так, значить, окей, все добре. Так, значить, я хотіла зайти до техніка, тому що він тут є. Сидить тут мужик якийсь, да? Апгрейд чи ремонт? Апгрейд чи ремонт? Вітаю найманцю. Щось треба відремонтувати? Чи потрібна якась допомога місцевому техніку? Слухай, добре, що ти запитав. У мене є досить делікатне прохання. Раніше дехто намагався мені допомогти з цим, але знайти хоч щось із колекції йому так і не вдалося. З якої ще колекції? Розумієш, був у нас на заставі тип один раніше, була у нього хобі, фігурки і різні статуетки. Так це ж я. Він створював, а статуетки створювати любив. Я їх не створюю, я їх просто збираю. Якщо прийшла, якось прийшла йому ідея, щоб створювати фігурки місцевої фауни. Ось він і за пам'яттю, фотографіями та оповіданнями так місцевих створив фігурки всіх відомих мутантів, що в зоні мешкають. Автор цих фігурок потім зник кудись, а ось фігурки його залишилися, продав він їх сталкерам місцевим. Тоді я цими фігурками не зацікавився, але потім до мене в руки фігурка кровососа потрапила. А потім я в одного п'янички вантажівку, що в мене стоїть на столі, виміняла. Це теж роботи цього скульптора. Загалом захотілося мені після цього всю колекцію фігурок мутантів зібрати в себе. Думаю, що якщо пошукати по схованках на заставі або у сталкерів питати, то щось його робіти точно зможеш знайти. Допоможеш мені зібрати колекцію? За кожну фігурку мутанта заплачу по 1000 гривень. Гаразд, спробую пошукати ці фігурки. Клас. Значить, до речі, що у нас тут? Блін, треба ж відремонтуватися. 4, так, ну, це потрібно, тому що як, куди йти? А, і тут знову, друзі, наш жакет не прокачаний. Хе-хе. Ладно. Вага, ладно, давайте броня робимо, значить, так, таке все необхідне, вага бронежилета. Точніше, нашого жакета, в принципі, я думаю, що не сильно допоможе. Хімзахист, радіозахист, подивимось, гасіння удару і міцність костюму. Ну, давайте міцність костюму, щоб я не так часто його ремонтувала, тому що ви всі знаєте, як я граю. Блін, а я зараз витрачу 1050 гривень, і в мене залишаться взагалі лише копійки, тому поки що почекаємо. Ця модифікація, звичайно, може почекати. Так, щодо колекції фігурок. Ага, поки що не вдалося. На столі. Так, мені, до речі, писали про ці фігурки, що тут буде такий цікавий квест. Це дуже прикольно, тому що я вже побачила першу фігурку кровосісі, кровососі, кровопісі. Це дуже, ну, надзвичайно прикольна штука. Він маленький і, дивіться, він на такому, як грузовичку, на машинці. Це дуже мило. Значить так, і тепер... Запам'ятай, добре стріляє той, чий ствол говорить, лише у справі. Ага, ствол говорить лише у справі. Друзі, це золоті слова від Петровича. Да. Значить, звичайно, нам не показують, куди йти, де взагалі шукати ці фігурки, але я їх знайду. Все, поїхали. Значить, спочатку, друзі, ми трошечки пообідаємо. Сьогодні в нас на, мабуть, на сніданок в нас буде просто хліб, тому що ми в зоні, і тут, знаєте,
У носа крутити немає сенсу, тому що вибору у тебе немає. Значить, ну дивіться, якщо я знаю, що вже шульга на металургійному заводі, туди йти ще, йо-моё, скільки. Давайте спочатку якось рухатись, типу спочатку до відстійника пробіжимось, а потім вже подивимось, що там далі. Щас, стійте. Що він казав попитати у сталкерів, а звичайні живі сталкери, яких я знаю і їм можна довіряти, то вони тут знаходяться. Тому давайте спочатку запитаємо... От молодець, живий прийшов. Так, ну я не знаю, я думаю, що лютий взагалі до цього, до цієї ситуації з фігурками ні до чого, тому що він взагалі... Це лисий. В нього взагалі нема настрою, які, блядь, фігурки, він думає, ти що, з глузду з'їхав звір, в нього там, ай, проблем по горло, а я тут зі своїми фігурками. Так, значить, мужик. Так, Шпак, звірити по якій справі до мене. Шпак, можеш... О, бачиш, Шпак, можеш мені віддати фігурку псевдогіганта, що в тебе за спиною на полиці стоїть? Блін, ось він. Да, можеш віддати. Навіщо тобі ця фігурка потрібна? Навіщо тобі ця фігурка? Ти ж саме прочитала. Адже вона у мене не просто так стоїть, а антураж мого бару доповнює, та її звик я до неї сильно. Мені Петрович попросив знайти фігурку всіх мутантів, що можна зустріти в зоні. У тебе одна з них. Він давно просив її в мене, я вже й віддати збирався. Тут він вже тебе на пошуки всіх фігурок відправив. Загалом, якщо така справа, то забирай щось інше, на її місце поставлю. Все, дякую. Так, окей, в нас є фігурка псевдогіганта. Невелика фігурка псевдогіганта, зроблена майстром, який раніше проживав на заставі, досить високої якості з безліччю дрібних деталей. Що ж це таке? Що ж це таке? Я хочу таку фігурку. Друзі, я божеволюю від фігурок. Ладно, все, досить. Досить на неї дивитися. Краще мені взагалі в цій серії не відкривати інвентар свій, тому що я буду божеволіти від фігурок. Вони мені дуже сильно подобаються. Так, ладно, все, Аня. Все, ми йдемо на відстійник. Але вони такі милі, я не можу просто... Так, але ж стійте, тут якась дорога, я так розумію, да? 11 година ранку. Повірте мені, я не думаю, що це досить такий нормальний тунель, по якому можна пройти досить... Ні, повна фігня. Знаєте, грала б я в Сталкер раніше, точніше, починала б я всього моду, я б сюди полізла. Але, як не крутий, в мене вже є досвід. Але в мене немає досвіду, як зайти на цю локацію. Ладно, зараз знайдемо. Що, невже мені потрібно буде повертатися в цей, в цю аномальну діру? Блін, просто... Ладно. Тут же ж, типу, як... Я так розумію, що я дивлюсь сюди, і я можу сюди відразу потрапити, але там в цьому тунелі Бог знає що. Ладно. Я ще трошки бігаю, але думаю, що... Я зроблю цю... Ага, залізти на кущ. Я зроблю цю жахливу помилку. Чи може не зроблю? Ну стійте, ні, потихеньку, здається, я потрапляю туди, куди мені потрібно. Так. А, ну клас, все, в принципі, я потрапила, і не потрібно було лізти це дупло. Так, давайте я тут збережусь. Так, відстійник. Ну да. Це, я так думаю, що цю серію я буду присвячувати пошуку фігурок. Тому що, друзі, наводочка в мене вже є. Ось якось так. Ой! Так, окей, значить, це той тунель і якась діра. Так, тут все в електрах.
Я не думаю, що це занадто безпечне місце. Це що таке? Фігурка Бюрера, невелика фігурка Бюрера зроблена. Коротше, це теж самий опис, як і в псевдогіганта. Коротше, друзі, я маю вже дві фігурки. Ну, відразу хочу сказати, що вони надзвичайно маленькі та милі, і я би з радістю просто. До речі, як ви гадаєте, якого вони розміру? Це вже просто мої такі власні думки. Ну, тобто, якщо моя долоня ось така, тобто мені здається, що фігурки десь ось такі. Так. Я би з радістю хотіла б мати такі фігурки, я би виставила б їх на свою поличку, я би протирала би пил, може, щодня пензликом, дуже акуратно. Я просто дуже сильно полюбляю колекціонування якихось фігурок, і ну, це просто. Це занадто для мене круто, і цей мод ще більше підіймається в моїх очах, тому що тут є ще й фігурки. Колекціонування фігурок, це ж просто, ну, дивіться, які вони. Ой, все, Аня, закривай інвентар, блядь, і не дивись на них. Все. Значить так, я маю аномалія електро. Так. Окей. Погана погода, але в нас ще є дві фігурки. Да вийдеш ти. Блядь, задивилась на фігурки, все. Все, стій тут, трошки полікуйся і поїхали далі. Значить так. Все. Я маю дві фігурки. Мені писали, що їх 9. Тобто ще в мене є 7 фігурок. Правильно, правильно. Десь їх потрібно знайти. Ладно. Ладно, ладно. Дуже погана погода. А, до речі, що я не згадала. Це все мені ось ці фігурки задурили голову. Я ж у попередній серії не прочитала записку звіра. Я щось сказала, я прочитаю, зараз прочитаю, але потім щось мене збило з пантелику. Окей. Так, о, дивіться. Ці віслюки посадили мене в одну клітку з бандитами, бо подумали, що я можу бути небезпечним. Да, ніби я вибрався з аномалії, але мені не стало легше. Стільки довелося повідати за той час, скільки друзів втратити. Охоронець ще сказав, що Маркус не вибрався, але чому? І зник він. А, і куди він зник? Варто поговорити з лютим. Швидше за все, це останній запис у блокноті. Більше я про свої переживання не хочу розповідати навіть на папері. Не знаю, як я житиму далі. Таке відчуття, що всередині я мертвий. Друзі, це звір Dead Inside. Дуже складний жарт насправді, але ладно. Так, що ви тут робите, хлопчики? Я вибачаюсь, ти стоїш просто. Ти з волі, да? В'ячеслав Вожак. Славік, так ти з волі. Я ж тебе знаю, йо-моні. Так. Так, окей. Не думаю, що це достатньо безпечна кімната для того, щоб в неї заходити. Тому пройду її повз. Тут два мужичка сидять. Хочу про тебе дещо спитати. Давай. Хто би міг запропонувати Привіт, роботу? Найманці. Таких що не скажеш? Знаю. А, що ти продаєш взагалі? А, 50 набоїв? Та в мене тут, Бог його знає, в мене тут, блін, 39 і 200... О, що я показую, господи? 39 і 120. Ладно, набої, в принципі, є. А, це ваш чайник. Ладно, не буду вас турбувати. Я думаю, що і вам тут удвох, в принципі, норм. Блін, він пити хоче. Що ж я. Все, друзі, фігурки ці винні, я вам відразу кажу. Так, ага. Ну, я так розумію, що вони лежать. Це хлюбзика. Ой, це ж контролер. Невелика фігурка контролера. Та йо-моє. Милий такий дід в джинсах. Ну йо-моє, ну це ж взагалі, як таке взагалі можна було придумати, друзі? Це український мод від українського розробника. Ще й тут є фігурки. Я не можу, я у доброму сенсі цього слова, я збентежена, просто збентежена максимально. Мені настільки зараз добре і приємно, ви це навіть не можете собі уявити. Ладно, так, скільки я маю фігурок? Я маю, друзі, три фігурки. Мені потрібно 9. Ще треба шукати десь 6 фігурок. Так, буд майданчик. Та, блядь, аномалія. Давайте зараз будемо просто. До речі, я збережусь відразу. 65.
Ще не знаю, що може бути далі. Погода погана. І, до речі, я бачу... Сука, тут є снорки. А, вас там декілька, да? О, блядь! В одного стріляєш, а іншого не бачиш. Це, друзі, помилка. Ніколи так не робіть. Сука, як же ж від цих снорків, а? Ладно. Так. Я від страху перестрибнула. Будемо, друзі, працювати з дальньої дистанції. Ну я ж тобі прямо в дупло твоє стріляю. Ну що ж ти за людина, якщо тебе так можна взагалі назвати? Ладно. Я не боюсь. У мене є зброя. І я на бої. Правильно? Правильно. Все. Ляжуть на ту траву, ну блін. Ладно, все, блін, тут зараз, друзі, дивіться, яка молнія. Взагалі блискавка, я не знаю, зорниця. Хуїться. Так, ладно. Окей, а ще один товариш. Значить, я бачу, друзі, що застава. Він застряг, здається, в текстурах, да, і просто стоїть на місці. Але знаєте що, мені це величезний плюс. Все. О! Пішов ти. Так, ладно. Давайте ще на будмайданчик забіжимо. А. Дуже таке не досить приємне місце мені. Блять, внимание! Ні-ні-ні-ні-ні, я помилилась. Ні, я не хочу, якщо там навіть, ну там немає фігурки, я це знаю, але просто... Да відстаньте від мене, ви, ну... Блять, оце я зря насправді зробила. Знаєте, я не знаю, що я зараз роблю, я просто буду тікати в сторону туди. Я не знаю, куди, бляха, на північ. Аномальний гай. До речі, я по аномаліям не пробіглась. Не знаю, я думаю, що тут аномалії можуть мене просто... Оу, я не можу пробігти... Я не можу пробігти таке місце. Кабани, да? Здалеку мені здалося, що це якась химера. Ладно. Блін. Ладно. У цій ситуації мені допоможе звичайний ніж. О! О! Ви швидко переміщуєтеся, і я. Тримай ножа, тримай ножа. Знаєте, що б тут сталося би з ножем у руках звіра, якщо б цей мод був би на ганслінгері? Ой, стійте, я м'ясо забрала? А, ну да, це ж... Таке, тобто можна тут робити, але це потрібно. Ладно, ні, ну кабани кабанами, але... Я хочу артефакти. І побільше фігурочок. Так. Ніхто мене не бачить. Я потрапила в аномалію, як зазвичай. Ага. Так, друзі, на горизонті ми маємо артефакт. Ну що, тоді ходімо за ним, правильно? Так. Поки що не боляче, але... Сука. Забрали, тут багато артефактів. Я ж люблю... Ні-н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 і. Все.
Поремонтуйся трошки. Так, що я взяла? А що я взяла взагалі? Згадую, Аня. Це я пам'ятаю, це я пам'ятаю. Маяк? Мабуть, маяк. Тому що нагетс я вже мала цей артефакт. Ну, він називається не нагетс, він називається вогняна петля, але Бог з ним. Здається, я взяла маяк. Хімзахист плюс 4 і радіація мінус 4. Радіація мінус 3. Доволі таки непоганий артефакт. Я думаю, що його потрібно замінити. Так, ще разочок. Скільки в мене, до речі, аптечок? Нормас. Як ви можете побачити, я люблю ризикувати. Ага, все, я зрозуміла, блядь, не помирай ні в якому разі. Я зрозуміла, він зверху. Це ж, типу, відсилочка на аномалію, як її називають? Серце-дуб. Я забула. Сосна-дуб. Серце-дуб, друзі. Ну, записуйте у свої блокноти, це обов'язково, і потім можете використовувати. Блін. Ай-яй-яй-яй, тут мене б'є ось ця хімічна діч. Мабуть, в цьому пташиному гнізді ми можемо розжитися... Га... Сучі... Розжитися артефактом, але... Блін, друзі, я не знаю. Не знаю, я щось не можу його дістати. Я просто не хочу на це насправді витрачати багато часу. Я не знаю, не зовсім розумію, з якої сторони туди лізти. Бачите, в мене це все дуже калічно виходить. Ладно, все, коротше, я знаю, що там є артефакт. Я впевнена, що він там десь, ось там десь зверху, але... Не знаю. Так, металургійний завод. Я не можу його там дістати. Просто я падаю і... Коротше, ладно, це вже таке діло. Я думаю, що це, за це ви мене пробачите, звичайно. За це, друзі, я знайшла артефакт. Бачите, ось цю, я не знаю, маяк. Нащільний потік субстанції. Друзі, я знайшла потік субстанції. Як ви гадаєте, це взагалі може кожна людина таке зробити? Ні в якому разі. Так. Так, тут електро, да? Електри. Я майже вистрілила все. Що тут буде якась, друзі, страшна битва. Перестрілка. Тому я візьму свій калаш, тому що М4 в мене вже мало набоїв. Блять, ну як я цього дійсно не знала. Блять, вони на такій дальній відстані. А хто тут такий взагалі? Двоє людей. Мені повилазило, чи я їх просто... А, бачу. Я, блядь, гранату. Сука, гранату кинув все одно. Не повірила я цьому лоху, але... Потрібно було повірити. Ладно, це хто? Бандити, да, здається? Богдан професор. Не впевнена в тому, що ти професор, але ладно. Так, на калаш я візьму набої. Так. Розрядити і викинути. Так, і ще його пітушочок. Ой, друзі, в мене дуже, блядь, бинти. Не допомагають? А, треба заюздати 300 тисяч бинтів. Все. Лікуємося. Так, цей злік взагалі, я не знаю. Так. Значить, так. Гранату візьму. У мене дуже багато гранат, але чомусь я їм не користуюсь. Розрядити і викинути. 302 набої. Ладно, в принципі, норм. Давайте тут збережемось. 68. Ой, зачекайте, друзі. Так, все, поїхали далі. Блін, тут ці електри. Одна людина мене бачить. Ну так, якщо я на металургійному заводі, то здається, це ось це, як його, Шульгату, так? Да? Ну, так. Да.
Дякую, друзі, що підказали, тому що я б це шукала півроку, мабуть, десь. Сюди є сенс? А, о, якраз починаються радіоактивні опади, які ми будемо перечікувати в цьому металургійному заводі. Просто пробіжусь. Ох, блядь. Знайти укриття. Що тут на другому поверсі в нас? А, тут я бачу, що звір не полюбляє... А, ні, він полюбляє драбинки. Він якось погано... забийте на це. А, стійте, мені тут взагалі небезпечний рівень радіації. Я думала, мені показали, куди... Ай! А чому небезпечний рівень радіації? Я ж просто тут стою під укриттям. Мені так вуха тріщить. Куди собі антирад, я не знаю. Блін, ну будь ласка, ну чому саме зараз почались радіоактивні опади? Ця тріскотня в вухах, це можна здуріти просто. Куди від них подітися? Це довго ще чекати? Ідіотська діч. Це мені все одно. Тут рахується укриттям чи що? А, клас. І тут вже немає ніякої радіації, взагалі нічого. Тут тільки все в електрах, де і більш нічого. Не знаю, я не бачу тут шпульги. Ні, я вам вірю, звичайно, він тут є, це я просто не шарю, куди йти насправді. Блін, ну ці радіоактивні опади, ну чесно, ну це просто наче, я не знаю. Допоможіть, каже. Та бляха, боляче. Дуже якісь страшні звуки, і що вони... Ці опади можуть закінчитися чи ні? Ай! Можна було додати ще більше електр. А я вже всі аптечки, мабуть, витратила. Ну все, мені скоро жопа буде. Завдання оновлено. Це просто якийсь, друзі, угар, я не знаю. Все закінчилось. О боже, дякуємо за це. Ладно, ще зелена спрага, в принципі, ну, нормас. Ладно, тут ще... А, бачите, ось жовтенька зірочка. О, сидить хтось. Шульга. Так, а, це він. Ей, ти хто такий? Поговорити з Шульгою. Я звір, за тобою прийшов. Даю тобі шанс сказати останнє слово. Ах ти, бля, тебе, значить, Ставрид послав? Щось я тебе раніше на базі не бачив. Я вчора прийшов, саме коли ти змився. Та нікуди я не змився, я просто пішов прогулятися, щоб заспокоїтись, а потім мені Шпак повідомлення надіслав, що Кульгавого вбили, і що всі тепер думають на мене. А потім мене бандити тут затиснули, і я не зміг повернутися назад. А Кульгавого я не вбивав, він же мені як брат був. Тільки ти мав мотив. Ну так, посварилися ми трохи, але я не став би вбивати людину через таку дрібницю. Кому тоді це було потрібно? Та будь-кому. Послухай, ми нещодавно з Кульгавим непогано так у рейд сходили, зона там такий подарунок подарувала. Коротше, знайшли ми цілу купу артефактів. Ну, ми в контейнер все це добре запхали і домовилися, поки контейнер приховати, а далі видно буде. Вирішили розділитися, Кульгавий раніше мене на базу прийшов. Загалом ми були веселі, щедрі, вирішили випити з ще парочкою сталкерів.
А потім мені йолоп цей каже, що він контейнер на базу з собою припер. Ну, такої тупості я не витримав і давай наїжджати на нього. Так і посварилися. А потім уже мені шпак повідомив, що контейнер пропав. Мабуть, той, хто його вкрав, спеціально так все підлаштував, щоб сталкери на мене подумали. І на кого думаєш? Не знаю, на кого думати. Можу точно сказати, що це не шпак, а косий. Та й не ставрид, звичайно. Звіри, прошу, поясни все ставриду. Не хочеться, щоб вийшло все ось так. Померти не страшно, страшно померти щуром. Золоті слова. Я поговорю з ним, а потім зв'яжуся з тобою. Зв'язатися не вийде, я колись від бандитів тікав і КПК свій десь посіяв. Тоді сиди тут і нікуди не йди, я прийду до тебе. Мені ще й потрібно... Ти що, ствол взагалі з рук не випускаєш? Якщо чесно, ствол я взагалі ніколи з рук не випускаю. Да. Так. Все, радіоактивні опади в нас закінчилися. Хто такий там? Це не ворог, я сподіваюсь? А, ні, все норм, це якийсь... Ей, найманцю, а. Ти яким дивом тут? Ну, підходь, поспілкуємося. Зараз ти знов скаже про ствол. Тріпач. Зараз застрелить мене. А, ні, добре. Привіт, найманцю, це ти бандитів... А, це ти бандитів утихомирив? Я тут був недалеко, стрілянину почув, та й одразу подумав, що бандити когось притиснули. Вирішив допомогти, а тут і допомагати не довелося. Ти тут щось шукаєш чи просто територію оглядаєш? Я тут за дорученням Ставрида, це все, що тобі треба знати. Ага, значить ти той найманець, що з групи сталкерів із просторової аномалії вивалився? Ну тоді гаразд, я з розпитуванням лізти не буду. Останнє, що хотів запитати, це куди зараз продовжуєш шлях? Не на північний хутір випадково? Так, на північний хутір, і тут треба зі Ставридом поговорити. Може разом підемо тоді? Я одну безпечну стежку знаю, і веселіше буде вдвох. А ти хто, провідник, вивезти з застави зможеш? Ні, я на провідника не тягну, я тільки на заставі вже всі стежки вивчив. А ось, що там за межами території, не в курсі. У нас на хуторі інша людина послугу проповідника надає, бо місця тут дикі, переповнені аномаліями. Тож перший зустрічний тебе звідси не виведе. Так, я щось заговорився. Пішли на північний хутір? Так, вперед. У мене немає вибору, друзі, тріпач поглинув звіра з собою, просто він його... Ладно. Це не проблема, в принципі. А, все, прийшли, я поки що залишусь на хуторі. Якщо тобі потрібно буде безпечно прийти до заводу чи ще кудись, то я тут недалеко буду, в сусідньому будиночку, дачі найманцю. І тобі не хворіти. Окей. Так, значить, якщо ми тут, то я вип'ю води. Так, ладно. Двоє друзів розповісти нові подробиці Ставриду. Я це все, звичайно, розумію, але я хочу фігурки. Значить так, я забрала на металургійному, я забрала ось тут. На будмайданчику я нічого не забирала. В аномальному гою я не змогла залізти на соснодуб, як металургійний завод, я не забрала там, до речі. Я не знайшла нема там мене фігурку. Бажання з тобою теревенити. Зрозумів? Де цей мужик? Ладно, все, я сама добіжу з твоєї смердючої допомоги. О, в мене ще аномалія пекельне коло тут. Якщо пекельне коло, то я вже там. Не зрозуміло. Ага, ясно. Це зомбовані, судячи по їх, як вони ходять. Це зомбовані. Тихо. А, вони встають. Їх потрібно, друзі, розстрілювати в упор, мабуть. Ладно, все, я насправді не з зомбованими сюди прийшла стріляти, я прийшла, друзі, сюди з артефактами. Так. Ладно, ходімо на пролом. Оп! Це, здається, одна. Все, я повертаюсь туди-назад. Так, що я взяла? Що я таке знайшла?
Що я натискаю? Я знайшла ось цю зелененьку піпку. А, це піщаник. Термозахист, загоєння ран і радіація мінус один. Але в мене кращі артефакти, правильно? Так, технік. Блін, друзі, тут є медик. До речі, тут є медик, я... Мені потрібно полікуватися, тому що... Якщо він продає аптечки, мені обов'язково потрібно це зробити. Та де ж у вас тут вхід? Слухаю тебе. Та ну... Пропустіть. Ти медик? Здається, так. Так, антибіотик. Ти за медикаментами чи так подбалакати? Слухай, антибіотику, можеш фігурку химери, що в тебе на столі стоїть, мені віддати? А, я її відразу побачила. Хімер. Ні. Вибачай, але просто так не віддам. Інша розмова буде, якщо ти за неї мені запропонуєш грошенята, бо річ ексклюзивна. І скільки ти хочеш за неї? А скільки ти б за неї віддав? О, друже, ну це колекційна річ поперед усього, тому за неї можна віддати величезні гроші. Скільки в нього там взагалі фігня грошей? Ну, 500 гривень тримає. Це занадто мала сума, можливо, запропонуєш більше? Почекайте, почекайте, так. Мені потрібно, блін, ну мені потрібно продавати артефакт, 2000 в нього. Ладно, а тут можна ж продавати, да, артефакти? Ладно, окей, хочеш 1000, тримай 1000. Усього штуку, ні найманцю, все одно замало, можливо, запропонуєш. Ти що, ідіот? Та пішов ти? Аж бісить мене. Ну що це таке? У мене нема зараз грошей. Блін. Можна його якось виманити вночі і забрати в нього? Ну, маленька химера страждає. Ну що біля... Блін, хотів в нього бинти забрати. Бувай здоровий. Ага. Ну я так розумію, що потрібно купувати, типу... Ладно, давайте спочатку здихаємось від наших артефактів торгувати. Ти ж купуєш їх, я сподіваюся, слава Богу. Так, значить, всі захист відновлення сил. Вітаю. Мінус 4 радіації. Давайте якийсь такий юзлес артефакт, який ми маємо, хоча, блін, не знаю. Радіація плюс 1, електрозахист. По-хорошому, взагалі, в принципі, цей ланцюг потрібно було вдягати на металургійному заводі, але я взагалі про це забула. Ладно, я його продам. 4000 продати. Що це? Підвищення кулестійкості. Я ж не знаю, що буде далі. Потрібен він мені чи ні, але поки що залишу його, мабуть. Радіація мінус 3, виноград. Ладно. Ще нехай буде, подумаємо, да? Так, нагіц. Термозахист і загоєння ран. Мені здається, є на загоєння ран. У мене немає на загоєння ран. Термозахист і загоєння ран. Бог з ним. Я краще костюм прокачаю. Ну що ти, медик неприємний? Що, стріляються вони тут чи що? Ладно, стріляйтеся самі, я... Йду до медика. Так, ну що, хочеш фігурку? Ну, блін, ну скільки за неї віддати? Ну, добре, ну 1500 гривень, да? Гаразд, за 1500 штуки продам тобі її. Давай сюди гроші. Ось тримай. А ось і твоя фігурка. Дивись, не загуби її. Ексклюзивна річ все-таки. Інший такий у всій зоні не знайдеш. Я знаю. І на тому дякую. Бувай. Ось медик тут, звичайно, друзі, і порося. Ой, не тут натискаю. Скільки ми маємо фігурок? Значить, раз, два, три, чотири. Мені ще потрібно, друзі, 5 фігурок. 5. Що в мене взагалі набої є? Трошки є. Давайте зайдемо до техніка. Зайдемо до техніка. Апгрейд чи ремонт? Апгрейд чи ремонт? Щодо колекційних фігурок. А давайте йому повіддаємо трошечки, а потім побачимо. Ну, може, я ще зараз їх пошукаю. Так, я знайшов фігурку Бюрера. Цього милого маленького дідуся у шкіряному плащі. Добре, ось твоя нагорода, найманцю. Чи все... А, це все, чи тобі...
Блять, що я читаю? Це все. Чи може тобі вдалося знайти ще якусь фігурку? Я знайшов фігурку контролера. Добре, ось твоя нагорода. Коротше, я не буду все це читати. 1000 гривень. Тобто він дає за кожну фігурку по 1000 гривень. І псевдогіганта. Поки що не вдалося. Але, ладно, ремонт та модифікація. Значить, ремонтую, друзі, ремонтуємо мій жакет, синій ось цей, найманський жакет. Ми робимо броню, тому що гроші вже, в принципі, дозволяють. Потім з цим розберемось. Так, вага бронежилета? Ні, зачекайте. Хімзахист, радіозахист. Вага. А потім ми куди підемо? Що далі? Термозахист, хімзахист, радіо... Так, відновлення... О, давайте підемо по цій гілці, мабуть. Відновлення здоров'я, бо вага. Я думаю, вага. А тут що? Відновлення здоров'я? Ну, що таке плюс 2? Це нічого. 10? Контейнери, друзі, контейнери, в мене багато контейнерів. Так, так, тепер треба гарно подумати мені. Зараз, нагіц я продала, да? Радіація мінус 3. Підвищення кулестійкості. Поки що так. Кабанячі лапи тримаємо в голові. Так, а що зможемо наш Калашніков прокачати, да, трошечки? У мене просто на нього більше всього набоїв. Я просто, може, неуважно дивилась, може, на М4 також є, але не. Звичайно, місткість магазину. Віддача, але потім ми підемо так. Автоматичний, двопозиційний, газовий регулятор. Мені про це багато що сказало. Модифікація з ПНПП. Окей, ми відбираємо віддачу у цього автомата. Ми робимо йому трошки надійності, віддача або зручність. Просто щоб всі гроші не витратити. Віддача, а це що? Темп вогню. Давайте темп вогню, це ж автомат. Надійність або віддача. А тут віддача. Нехай він буде надійний. І віддача. Все, досить вже витрачати гроші, Аня. Він хоче їсти. З'їж хлібця і уперед. Так, я бачу, тут в мене розповісти нові подробиці Ставриду, але я хочу фігурки. Десь я відчуваю кабанів поряд. Хоча ні, мені, мабуть, здалося. Все, тепер він, в принципі, норм бігає. Собаки тут десь. А ну, зараз я згадала, що я щойно подивилась на карту, я не була ще на панському хуторі. Тому зараз я туди піду. Але спочатку мені потрібно ще дослідити одне місце. Тихо. Знову снорки. Ай! Що ж це таке за фігня? Стріляють по мені. Я туди не хочу йти, тому що тут, блін, тут ще й радіація. Тут щось десь. О, да. Так, ой, бозі мій, це псевдопесик. Малюсінький такий милий. У мене ще є одна фігурка. Все, друзі, тепер я просто тупо беру і звертаю на панський хутір, якщо зараз мене... Ой, а, це все в порядку, всі свої. А там нормально, що там вони стріляють? Ладно, все, це я розумію, що по мені, але я тікаю звідси. Мені треба на панський... Ох, ніфіга собі, все позеленіло. На панський хутір ще потрібно. Панський хутір, так? Тут, я сподіваюся, без якихось дебільних перестрілок буде зараз. Блін, да ну вас нафіг. Ну да
давайте йдіть сюди. Ні, все. А, тут такі, типу, розвалини. А не думаю, що з автоматом в руках буде набагато безпечніше, ніж з ножем. Тому якось зараз розберемось. Так. Окей, тут якась тоненька така балочка стирчить. А, о, бачу цей рюкзак, до речі. Так, так обережненько я ходжу, ходжу, ходжу. Оп! Було б смішно, якби я перестрибнула цей дах і знову залазила. Так, ага, і тут у нас типу якась схованка. Дивіться, о, дві аптечки, боже, це так добре. Так, набої до мого автомату, це в нас що? Так, положення магазину, вторію. А, це типу щось схоже на автомат Калашнікова. І тут фігурка сліпого пса. Прикол. Прикол, дійсно. І що, все? Чи що? Мабуть, все. Блін, я збилась. Я просто зробила, мабуть, не дуже зручно для себе трошечки, тому що я повіддавала ті фігурки. Але я просто подумала, що я буду ще їх довго шукати, але я вирішила, що хочу це все зробити в цій серії. Сталкери, друзі. Привіт. Так, тоді повертаємось. Повертаємося до нашої цієї бази на заставі. Але спочатку давайте ж до техніка забіжимо. Скажемо мужичку, що ми все знайшли і ми молодці. Ну, здається, все. Я сподіваюся, що нічого. Які ще відремонтувати? Давай. Так, щодо колекції. Ну що, розкажеш, вдалося знайти якусь так. Я знайшов фігурку сліпого пса. 1000. Псевдособаки. Все. Щодо колекції. Блін, якось ще забула, чи що? Так. Короче, ще не вдалося. Короче, ще є. Та йопер. Ой-ой-ой-ой. А я можу стрибати через паркан? Можу. Так. Значить, панський хутір. Ще не все. Ой-ой-ой-ой. Чому вони так обережно ходять? Тому що вони не я. Там дивно так побігли сталкери, я щось відчуваю, що зараз буде якийсь... Блять, ось вона, ну йо. Ось тут воно, ну да. Що це за пупсик? Це фігурка снорка. А чому він прямо ходячий? Ну ладно. Все одно він гарний. Так, і, друзі, да. Металургійний завод. Вітаю, шановні. Усьо. Так, давайте я тут збережусь, тому що я знайшла ще одну фігурку. Ну, звичайно, за фігурки це просто... Це респект. Це дуже прикольно придумано. Тут страшно. Але в мене артефакти на мінус радіацію, тому якось так. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Він
Він тут щось з драбинками не дуже сильно, да, дружить, я так розумію. Щось... Чи я Каліч? Ні, я не можу зайти. О, рюкзак. О, фігурка кабана. Невелика фігурка кабана. Так. Так, кабанчик в нас вже є. Поїхали далі. І ще одна на металургійному заводі. Металургійний завод. Шуляга сидить. Ну розповідай давай. А нема чого мені розповідати. Бляха-муха. Тут всралося з таким розміщенням контейнерів. Друзі, це плоть. Невелика фігурка плоті. Ну, теж гарненька. Все. Все, здається, все. Все. Шульга почекає. Я біжу віддавати... Звичайно, я потрапляю в аномалію і біжу віддавати. Це не радіоактивні опити, слава Богу, що ні. Аномалія електро. До бачення, не треба мене вже турбувати. Вже занадто і так за цю серію я потрапляла в аномалію. Ой! Ладно, аптечки є, тому я можу дозволити собі потрапляти в аномалії. Блін, тут, чесно кажучи, взагалі жесть попереду мене. Там ще й, друзі, аномалія пекельне коло. Ну, блискавка тут доволі таки серйозна. А, ого. Я всіх зомбарів цих поклала. О, дивіться, це брусья, можна покачатися. Ладно, давайте вже віддавати фігурки. Так, десь тут був прохід, але я так буду стрибати через це все діло. Мені потрібен технік. Технік. Апгрейд чи ремонт? Усе за бабками. О, клас, дивіться, він їх виставляє. Ану. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Кабан. 9 плоть. І 10 снорк. А, усі фігурки мутантів вже в тебе. Так, я й не помітив, що ти вже всі фігурки знайшов. Чудова робота, найманцю. Дякую тобі величезне за допомогу. На знак своєї подяки, окрім тих грошей, що тобі заплатив, знижу для тебе ціну ремонту на та модифікації спорядження на 40%. А знала би. Але я знала. Ладно. Мені просто потрібно, необхідно було прокачати якось свій костюм, тому що я лазила по таким дуже небезпечним місцям, і я частіше просто б ремонтувалась, аніж... дочекалась цієї знижки. Ну тоді тобі дякую за знижку, прощай. Все, друзі, тепер дивимося на цю красиву колекцію, значить... Фух, псевдогігант, бюрер, контролер, кровосос, кабан, псевдособака, звичайна собака, плоть, химера. Ну це просто, це краса. Мені ще подобається, як він їх виставив на машинці, на якомусь радіо, чи що це таке взагалі. На якійсь штуці залізній, не знаю. Так, ладно, друзі, я думаю, що це така серія була присвячена фігуркам, власне кажучи. Тому у наступній серії ми будемо розповідати нові подробиці Ставриду. Ось. Буде так. Ще яка проблема? Підходь. Та ні, добрим людям вже я завжди допоможу. Проблеми немає. Ладно, залишимось тут в цьому такому невеличкому сараї з Петровичем, якщо я не помиляюсь, да? Да, з Петровичем. Ось так, друзі, ладно. Вам дуже велике дякую за перегляд цього відео. Ви обов'язково не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайки, писати ваші коментарі. Усім, друзі, до побачення, до нових зустрічей.